Персик. Садить на вікні моєму тут сталому. Зараз відкрили на провітрювання, бо коли виходимо з кімнати, то закриваємо, щоб він туди не ліз. Це коли я є. І в нас тут на вікні три фіалки. Ось одна розцвіла. А зазвичай вони в нас не цвітуть. Тому що дехто приходить і оці якби бруньки, що мають розцвісти і розкритися квіточка, він їх бере і обкушує. Оця фіалка зазвичай цвіте, от зараз вже якщо почала цвісти, то буде цвісти аж практично до грудня місяця. От вона постійно розцвітає, ну в'януть квіточки, розцвітають, ну постійно цвіте. Ці не так часто цвітуть, але от в таку пору вона вже мала раніше розцвісти. Він приходить, пообкушує зверху, тільки стебла торчать доверху. Я не знаю, напевно, воно ж солодкий, якийсь нектар є, чи що. І тільки стебла торчать доверху. Пообкушує і піде. Як це воно пробилося. І тут воно буде свісти і свісти. Ну, тут ще не видно. Да? Хуліганиш? Пообгризає ці фіалки. Не можуть бідні розцвісти. Персик, передавай всім вітання, говорю. Щастя, добра вам і все самого кращого. Ну, подивись сюди, будь ласка. Персик. Вітання вам від Персика.